Дивіться у фактах. Перемир'я закінчено. Українські силовики перейшли від оборони до наступу. Президент звернувся до народу. Сили антитерористичної операції завдали перших ударів по бойовиках. Працюють артилерія та авіація. На горі Карачун найманці завалили телевежу. Як можна любити Росію, якщо вона агресор, жителі Сходу та вимушені переселенці дедалі більше розуміють, хто насправді приніс війну? Моє вітання на ICTV. Перші факти вівторка. Оперативно про головне. Ми будемо наступати і звільняти нашу землю. Президент звернувся до народу і оголосив про завершення перемир'я на Сході. Отже, силовики та Нацгвардія від 22-ї години понеділка перейшли від оборони до наступу. Не продовження припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам, мародерам і всім тим, хто знущається з мирного населення, заявив президент. За останні три дні перемир'я російські найманці сотню разів порушували режим припинення вогню. Загинуло 27 українських бійців. Політичне керівництво сепаратистів продемонструвало небажання і нездатність контролювати дії своїх терористичних підрозділів і банд мародерів. Скасування рішення Ради Федерації про дозвіл вводити російські війська в Україну мало позитивне, але символічне значення. Ми так і не дочекалися конкретних кроків по деескалації ситуації, в тому числі і в частині зміцнення контролю за державним кордоном. Попри все це, мир був, залишається і буде моєю метою. Міняються лише інструменти її досягнення. Збройні сили України, Національна гвардія, інші підрозділи ніколи не дозволять застосувати силу проти мирних людей. Вони ніколи не битимуть по житлових кварталах. Українські солдати і гвардійці будуть ризикувати власним життям, аби тільки не піддавати загрозам жінок, дітей, літніх чоловіків. Всіх тих, хто живе на землі Донбасу і не бере до рук незаконної зброї. Така одвічна лицарська природа українського воїнства. На нас відповідальність та вболівання за кожне мирне життя, яке, не приведи Господи, може обірватися під час військової або антитерористичної операції. Це потребує від нас надзвичайної вивіреності кожного руху в проведенні операції. Звертаюсь до кожного мешканця Донецької та Луганської областей із проханням з розумінням поставитись до мого рішення. Прошу стати союзниками в поренні безпеки на Донбасі. Отже, на сході країни знову активізувалася антитерористична операція. Вже відомо, що авіація та артилерія завдали перших ударів, а від обстрілів бойовиками гори Карачун під Слов'янськом завалилася телевежа. Про нічні бої та ситуацію на ранок з зони АТО Володимир Михайлов. Так, Петро, доброго ранку. Офіційне перемир'я в зоні АТО на Донбасі завершено. І сили антитерористичної операції почали активний наступ на позиції бойовиків та терористів. Ми стали свідками того, як українські армійці почали стягувати важку військову техніку в бік міста Слов'янська. Як відомо, під час 10-денного перемир'я бойовики саме в цьому місці встигли добре облаштуватися, добре укріпитися. Тут навіть облаштований підземний бункер далеко вглиб під землею. В цьому бункері терористи переховуються самі, переховують боєприпаси, переховують автоматичну зброю, провіанта, навіть наркотики. Саме з цим пов'язано те, що в колонії української військової техніки, яку стягували до Слов'янська, були помічені важкі військові гаубиці, були помічені важка техніка, ракетні установки та броньовані ремонтно-евакуаційні машини. Водночас стало відомо, що сили антитерористичної операції вже почали завдавати ударів по позиціях бойовиків. Цієї ночі активно працювала українська авіація та артилерія. Удари українські силовики завдають по раніше розвідувальних позиціях терористів. Тим часом у Краматорську бойовики почали і продовжують робити провокацію. Цілу ніч обстрілювали центр Краматорська. Снаряди летіли в бік міськвиконком. Один з таких снарядів влучен був у житловий будинок. Наразі інформації про загиблих і жертв серед мирного населення під час цього інциденту поки що немає. А тим часом під час обстрілу у Слов'янську гори Карачун позиції українських силовиків нібито була завалена телевізійна вежа на цій горі. Були зруйновані мінами бойовиків укріплювальні троси, які зміцнювали цю вежу, і нібито ця телевізійна вежа завалилася. Однак у штабі антитерористичної операції нам цю інформацію не підтвердили, однак нам відомо, що
українських армійців, жертв серед українських армійців під час цього інциденту немає. Також мені стало відомо, що на Луганщині прийшли досить погані новини. Бойовики так званої Луганської Народної Республіки захопили в полон двох наших колег. Це журналістка Анастасія Станко та телевізійний оператор громадського телебачення. Зараз відомо, що їх відправили до міста Луганська та тримають в заручниках в підвалах одного з будинків у центрі міста Луганська. Ну, а більше інформації під час активної фази антитерористичної операції нам повідомить прес-офіцер Олексій Дмитрашковський. Олексій, розкажіть, що сталося за цю ніч? Остання атака терористів відбулася в 0 годин 30 хвилин. Був обстріляний один із дорожньо-патрульних служб снайперської гвинтівки. Був поранений один працівник міліції. Наразі працює артилерія, працює авіація, працюють по стратегічним об'єктам терористів, по місцям скупчення терористів. Інформація щодо ходу операції, застосування зброї, кількість її буде надана трохи пізніше. Хочу зазначити, що основні об'єкти, які на сьогоднішній день штурмуються, були надані безпосередньо самими терористами, які перейшли на наш бік. Цей факт наразі підтверджується. І найближчим часом ми очікуємо, великий загін має перейти на наш бік. Антитерористична операція розпочала свою роботу. Добре, дякую, Олексій. Ось такі новини з зони АТО на цей ранок. Петре? Ну, з нами був Володимир Михайло. Нової інформації з зони антитерористичної операції ми чекаємо на 8.45. Почати активну стадію антитерористичної операції чи подовжити перемир'я – це рішення України і тільки України. І Сполучені Штати підтримують будь-який варіант, ухвалений Києвом. Про це заявила напередодні речник Держдепартаменту Джен Псакі. Та зауважила, що українські військовослужбовці дотримувалися умов припинення вогню. Проросійські сепаратисти ж їх порушували. Вона також повідомила, що США готові застосувати нові економічні санкції проти Росії, зокрема секторальні. А Рада ЄС на рівні послів сьогодні оцінить виконання Росією 4 вимог Євросоюзу щодо деескалації ситуації на сході України. Нагадаю, їх сформулювали на саміті ЄС після підписання угоди про асоціацію з Україною. Встановлений термін виконання умов Москвою закінчився напередодні. Якщо нині визнають, що Росія не впоралася, Європа розглядатиме можливість запровадження чергових санкцій. Ситуацію ж на українсько-російському кордоні сьогодні обговорюватимуть у Києві міністр закордонних справ України Павло Клімкін та його шведський колега Карл Більд. Великих благ для Криму від Росії не буде. Спеціально створене російське міністерство Криму скоротило програму розвитку півострова на 38,5% до 18 мільярдів 200 мільйонів доларів. Ці гроші виділятимуть до 2020 року. Основними напрямками залишилися транспорт та інфраструктура. Раніше у програму розвитку анексованого Криму росіяни закладали суму в 29 мільярдів 400 мільйонів доларів. Російські чиновники не уточнюють, на чому саме тепер збираються зекономити. Відомо лише, що менше грошей витратять і на найдорожчий кримський проект – будівництво мосту через Керченську протоку. Програма розвитку Криму вже попередньо погоджена практично з усіма відомствами і готова до внесення в уряд. Дозволити добросовісним іноземним надрокористувачам, Східному геологічному союзу та Полтавській нафтогазовій компанії видобувати газ в Україні має сьогодні Полтавська облрада. Відповідне рішення ухвалюватимуть на сесії. Компанія вже вклала чималі гроші у геологічну розвідку та буріння свердловин, тож газові експерти сподіваються, що голосів таки вистачить. Адже позитивне рішення вкрай важливе для енергетичної незалежності України від Росії. Полтавщина – другий за видобутком газу в Україні регіон. 30% блакитного палива та 70% газового конденсату добувають саме тут. Могли б і більше, та грошей у держави на геологорозвідку та виявлення нових покладів бракує. Ось саме ці приватні компанії із західними інвестиціями і можуть сприяти повній незалежності від російського газу впродовж 5 років. Коли Росія відрізала Україну від постачання газу, наші політики почали не лише говорити про диверсифікацію енергоресурсів, а й діяти. Зокрема, працювати над питанням збільшення власного видобутку і пошуку інших джерел. Йдеться про перспективи малого і великого реверсу з Європи, проти чого так активно виступає Москва. Отже, слово «реверс» має багато значень, але у нашому випадку зміна напрямку руху газу у зворотний бік. Тобто не з України в Європу, а навпаки. Як це працюватиме, якщо при цьому маємо постачати газ сусідам? І що це дасть? Схема у сюжеті.
Спочатку встановили захмарну ціну, а потім самі закрутили кран. А коли Україна заявила, домовляється про газ з Європою, почалися погрози. Це Путін, заява для європейців. Ми будемо скорочувати об'єм. А потім і Міллер, це вже для українців. Так називаємий полуафіристичний реверс. Насправді все не так. Газ з Європи ми можемо качати з трьох напрямків – Польщі, Угорщини та Словаччини. Два перші вже використовуємо. Торік закачали 2 мільярди кубометрів. Це мало. Основні перспективи відкриває велика газова дорога зі Словаччини. Ось тут можливий і малий, і великий реверс. Малий. Запустимо вже з 1 вересня. У словацьких Воянах добудовують так звану перемичку – 400 метрів труби і газу вимірювальну станцію. Паливо до України качатимуть додатковою трубою, збудованою ще з СРСР і досі невикористаною. По року максимум 8 мільярдів кубічних метрів газу. Може бути деяке збільшення до 10 мільярдів. Росії нічим крити, але цього газу теж недостатньо. Проблему міг би вирішити великий реверс. Він обіцяє 30 мільярдів кубів палива на рік. Нам вистачить, і технічно це можливо. З України в Словаччину йде 4 газотранспортні труби. Для російського газу, який йде в Європу, достатньо і 3 з них. А газ в одній можна розвернути в Україну. Та Росія проти. Москва викупила всі транспортні потужності Словаччини. Незалежно від того, транспортує «Газпром» газ через газотранспортну систему Словаччини чи не транспортує, але він за це платить. Юридично там немає вільних потужностей, хоча всі знають, що фізично такі потужності є. Експерти кажуть, контракти росіян зі словаками суперечать європейській енергетичній політиці. Тому шанси домовитися реальні. Для цього потрібно, щоб словацька компанія виконала вимоги регулятора європейського, який дасть відповідні вказівки словацькому уряду і приведе свої контракти з «Газпромом» у відповідності до третього енергопакета, який Словаччина підписала. Якщо українці вирішать проблему з реверсом, все одно нам доведеться економити. У самій Європі надлишку газу небагато, та й європейські компанії собі у збиток працювати не будуть. Газ вони продають дешевше за росіян, однак ціну і обсяги не фіксують. І поки газова війна триває, українцям варто максимально наповнити сховище своїм паливом. Парадокс, але події на Сході цьому сприяють. Багато тамтешніх підприємств зупинилося. У нас головна проблема всередині країни – це зменшення споживання імпортованого газу загалом. Тобто 4 сектори, з якими потрібно працювати – житлово-комунальне господарство, комунальна енергетика, економіка в цілому, ну і енергетика, електроенергетика. З дешевим газом чи дорогим українці мусять навчитися заощаджувати енергоресурси. І тоді газовий шантаж Росії не матиме жодного ефекту. Олеся Комарницька, Олена Астахова, Євген Зазуля, «Факти», ICTV. Сьогодні у Страсбурзі обиратимуть нового голову Європарламенту. Загалом кандидатів 4, однак найімовірніше переоберуть німця Мартіна Шульца. Перша сесія нового Європарламенту відкрилася напередодні у Страсбурзі церемонією урочистого підняття прапора. Крім голови, сьогодні там визначаться з 14 віце-президентами. Наступна сесія відбудеться за 2 тижні. Очікується, що на ній Жан-Клода Юнкера затвердять на посаді президента Єврокомісії. Нагадаю, 751 депутата Європарламенту у 28 країн. Учасницях ЄС обрали наприкінці травня. Значну частину мандатів отримали ультраправі партії, однак їхні спроби створити блок в Європарламенті не увінчалися успіхом. Це означає, що партії, в яких чимало прихильників Путіна, і, зокрема, французький Національний фронт вже одіозної Марі Ле Пен, не матимуть змоги впливати на ухвалення серйозних політичних та законодавчих рішень Євросоюзу. Коли практично всю продукцію купує Росія, про європейські стандарти виробники найрізноманітнішої продукції просто не думають. Цитую Washington Post експертів та бізнесменів, які через політичну кризу в Україні тепер змушені змінювати курс. Доступ до російського ринку втрачається після підписання асоціації з ЄС. Москва погрожує новими торгівельними обмеженнями, а іноземні партнери покидають Україну і тутешні компанії, бо не розуміють, що війна йде лише в кількох містах, а не по всій країні. Тож бізнесу не лишається нічого іншого, окрім повного повороту в бік Європи. Підприємці здебільшого бачать потенційні переваги, однак усвідомлюють, вийти на європейський ринок зможуть лише за певний час, коли доведуть продукцію до відповідності стандартам.
Секретною зброєю України називає Wall Street Journal олігарха Ігоря Коломойського. Він пообіцяв винагороди за впійманих зі зброєю ворогів, підтримав фінансово місцевих охоронців порядку, дав гроші на армію, запропонував спорудити стіну між Україною і Росією та не побоявся назвати Путіна шизофреніком малого росту. Критики кажуть, Коломойський просто намагається зберегти політичний вплив, який мали олігархи за колишньої влади. Однак це він запросив на Дніпропетровщину румунських та грузинських радників, і навіть екс-президента Саакашвілі, який зауважив, Коломойському вдалося зупинити нахабне просування Путіна далі Україною, бо олігарх діяв блискавичніше за інших, і тепер вже він, а не Саакашвілі, особлює все ненависне російському президентові. Ну і головні теми сьогоднішнього дня. Гарячий схід України. У фактах останні новини зони антитерористичної операції. Закінчення перемир'я та питання ратифікації угоди про асоціацію з ЄС – головні теми для Верховної Ради сьогодні. Що взимку було тепло, сьогодні енергетики столиці спробують розробити план роботи галузі в умовах критичної заборгованості. Ну і вже за кілька секунд на нашому каналі «Спортивні факти». Я ж з вами прощаюся до 8:45, і тоді буде готова нова інформація. Доброго ранку. Чемпіонат світу з футболу в Бразилії, схоже, стає більш прихильним до фаворитів. Після виліту Іспанії, Англії, Італії далі рухаються Франція та Німеччина. Хоча Бундесім вихід до чвертьфіналу дався найважчий. У матчі проти Алжиру команда Йоахіма Льова дивом уникла пенальті, а можливо навіть і поразки. Гра проти африканців до її початку навіщувала серйозних проблем для Німеччини, але Йоахім Льов ледь не посивів за 2 години поєдинку. Перший тайм Німеччина просто провалила. Найкраще грав воротар Мануель Нойєр, який нерідко діє взагалі за межами свого майданчика. Алжирці активно наступали, створювали моменти, але все ж основний час рахунок так і не змінився – 0-0. В доданий час Алжир так і не встояв, ледь поновилася гра, і Щурлі вивів німців вперед. Коли добігала 2-га година, Єзіл подвоїв перевагу Німеччини. Але після цього алжирці примудрилися полоскотати нерви. Джабу відпитав 1 гол – 2-1. Перемога Німеччини у чвертьфіналі на них чекає Франція. Триколірні також з відчутними проблемами подолали Нігерію. Перший тайм пройшов фактично без моментів. Запам'ятався хіба удар Погба, і лише ближче до завершення матчу моменти почали з'являтися у французів частіше. За 10 хвилин до свистка помилку воротаря на гол перетворив той таки Погба. Фактично цей м'яч став вирішальним. Втомлені нігерійці вже компенсований час забили у власні ворота. Антигероєм став капітан суперолів Йобо. 2-0. Перемога Франції. Найкращу гонку в сезоні цього вікенду провела українська команда «Євролам». Валерій Горбань та Володимир Корся після 4 днів польського етапу чемпіонату світу з автораллі ледь не дотягли до подіуму і фінішували четвертими. Ралі Польщі – відносно новий етап в календарі. Востаннє тут його проводили ще 5 років тому, після чого була вимушена перерва. Повернення польського етапу стало відкриттям для всіх пілотів. Трасу проклали Польщею і частково Литвою. Найкраще в заліку WRC з трасою впорався Себастьян Ожє. Француз виграв 10 з 22 спецвідрізків і здобув уже 5-ту перемогу на етапах цього року. Всього 1 хвилину йому програв партнер по команді Volkswagen Андерес Мікельсен. Тірі Нойвлі втретє в сезоні фінішував на подіумі, цього разу третім. Єдиний представник України Валерій Горбань відміною пройшов польську частину, а от Литві мав проблеми, пошкодив підвіску. Але у підсумку етапом задоволений. Первая гонка, где нам получилось в этом году более-менее быстро поехать. К сожалению, там может что-то не сложилось, хотелось бы лучшего. Но я думаю, что тот результат, который есть, у нас есть такой прогресс. І насамкінець знову про чемпіонат світу з футболу. Сьогодні визначаться останні 2 чвертьфіналісти. Бельгія грати проти США, а Швейцарія зіграє проти Аргентини. Альбі Селесте 6 разів грали проти швейцарців і жодного разу не поступилися. 4 перемоги і 2 нічиїх. Розраховують на успіхи цього разу, а також прокладаються на Ліонеля Месі. Під питанням вихід на поле партнера Лео у нападі Серхіо Агуеро. А перед матчем тренування він займався за індивідуальною програмою. На прес-конференції наставник команди Алехандро Бельгія зізнався, що медики визначаться з гравцем лише за кілька годин до початку матчу. Завершиться програма 1/8 поєдинку збірних США та Бельгії. Тут явного фаворита немає. У бельгійців точно через травму грає у гру пропустять Томас Вермален та на здоров'ям лідера захисту Венсана Компані продовжує чаклувати лікарі збірної. У США навпаки, лазаретку залишив один з досвідчених футболістів. Відновився після ушкодження у матчі з Ганою форвард Джозі Алтідор.
І наразі це все у мене про спорт. О 8.45 наступні факти. А одразу після них дивіться у нашому ефірі програму «Спорт». Звикайте до великих можливостей. Станьте власником одного з 5 преміальних телевізорів до фіналу чемпіонату. «Фокстрот», магазин електроніки номер 1. До зустрічі.